Є знижки на таблетки Пульмолор. 15% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Харків, Київ та Одеса. Вночі ворог знову атакував ракетами та дронами Україну. У столиці працювало ППО, а в Одесі ворог пошкодив десятки житлових будинків. Але чи не найбільше від атак ворога знову страждає Харків? В ніч проти 23 квітня на місто летіли дрони та ракети, а напередодні рашисти зруйнували важливий інфраструктурний об'єкт і найвищу споруду міста – місцеву телевежу. Але не це так дивує, як реакція на це мережі. Серед нібито патріотів України знайшлися ті, хто цинічно радіє знищенню вежі. Про ситуацію у Києві та Одесі, а також про те, як Харків оговтується від страшних прильотів, чим рашистам вдалося влучити у вежу і про що може свідчити цей удар, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця новина підняла на вуха всю Україну. 22 квітня серед білого дня рашисти завдали черговий удар по самому центру Харкова, але цілі обрали незвичайно. Ракета влучила просто у харківську телевежу. Очевидці встигли зазняти, як з об'єкту інфраструктури з величезної висоти падає шпиль. Харківська телевежа – найвища споруда Харкова. Її висота близько 240 метрів, тож видовище було страшним. Згодом у мережі з'явилися перші кадри наслідків падіння шпилю. Сама ж вежа тепер стоїть ніби обезголовлена. Як стало відомо, пізніше у харківську телевежу влетіла ракета Х-59. На щастя, ніхто з людей не постраждав, адже всі технічні працівники перебували в укриттях. Через руйнування вежі у місті тимчасово відсутній телевізійний сигнал. Працюють лише кілька радіостанцій. Наразі тимчасово відсутня трансляція телевізійного сигналу, тривають роботи з відновлення мовлення. Водночас трансляція низки радіостанцій у FM-діапазоні продовжується. На час ремонтних робіт жителі Харкова та області, які залишилися без цифрового телебачення, можуть отримувати інформацію з ефіру місцевих радіостанцій, користуватися кабельним або онлайн-телебаченням, або отримувати сигнал ТБ через супутникові приймачі. Росія хоче зробити Харків непридатним для життя і залякати людей. Саме таку логіку в підступних атаках ворога вбачає Зеленський. У своєму вечірньому зверненні президент повідомив, що поговорив про атаку з президентом США Джо Байденом. Якраз перед початком розмови з президентом Байденом російські терористи знов вдарили по Харкову, по телевишці. Очевидно, залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики. Варто сказати, що ця атака на харківську телевежу далеко не перша. Ще 6 березня 2022 року рашисти вдарили по ній, скинувши на споруду аж 8 авіабомб Фа-500. Тоді вежа витримала, хоч і зазнала руйнування. А ось льотчик, який залетів у небо над Харковом, отримав по заслугах. Його літак збили, а його самого схопили і засудили до 12 років ув'язнення за бомбардування цивільних і порушення інших звичаїв війни, повідомили в СБУ. Наразі ситуація з комунікаціями в місті складна, але стабільна. Думаю, що українці без проблем знайдуть альтернативні способи дізнатися новини, наприклад, через численні соцмережі. Але ось такої ганебної реакції на обстріл Харкова не можна було й чекати, особливо від своїх же. Повідомляють, що кляті вороги у Харкові пошкодили найсвятіше – телевежу, яка транслювала телемарафон. Ужас! І що тепер мудрому народу робити? Звідки дізнаватися правду? І ось це каже неабихто, а священник Православної церкви України, а за сумісництвом блогер і депутат Полтавської міської ради Олександр Дядюхін. Балотувався до міськради він від партії «Європейська солідарність», звідки його у 21-му році виключили через сексизм. Його звинуватили у ньому через образливий пост у Фейсбуці на тему абортів.
Мені тут палко пишуть, мовляв, не можна вважати жінку лише інкубатором. Матка – це її тіло, а всі противники абортів нехай забирають ембріони і ростять їх самі. Просто якщо б хоча б на мить приспустити перетинки між звивинами, то можна дізнатися, що ембріон у матку потрапляє внаслідок певних дій, вчинених самою жінкою. Як там старі люди кажуть – не схоче, кобель не скоче. І якщо ти вже дала згоду на одне, то, будь ласка, неси відповідальність. При цьому зауважую, що відповідальність чоловіка набагато більше. У нас же ж патріархат, а не щось. У мережі знайшлися і більш притомні люди, яких не веселить, які не радіють через знищення української критичної інфраструктури і не сіють чвари усередині українського суспільства. На щастя, таких переважна більшість. А як думаєте ви, чи мають на такі висловлювання священника відреагувати правоохоронці? Напишіть про це у коментарях. Бив ворог по Харкову і в ніч проти 23 квітня. Як повідомили у повітряних силах, на місто летіла ракета з Белграда. Під ударом були також Одеса і Київ. Це шахеди. В ніч на 23 квітня 24-го року російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Білгородської області РФ та 16 ударними БПЛА типу «Шахет 131-136» із мису Чауда, Крим і Курської області РФ. Відбивали удар зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України, залучались засоби радіоелектронної боротьби. Цієї ночі захисниками неба збито 15 шахедів у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. Найбільше дісталося Одесі. Внаслідок ворожої атаки там знову страждають цивільні люди та їхні будинки. Більше інформації повідомили у мерії. Внаслідок ворожої атаки в нашому місті знову пошкоджений житловий будинок, постраждали цивільні люди. За попередніми даними, це 14 квартир, близько 34 осіб, з них 7 чоловік постраждало. На даний час розгорнутий Одеський міський оперативний штаб, працює департамент муніципальної варти, департамент житлово-комунального господарства та комунальні підприємства. Надаємо допомогу мешканцям міста постраждалим на розселення та по відновленню постраждалих будинків, яких достатньо велика кількість по відновленню вікон та дверей. А як минула ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Екс-голову аграрного комітету Верховної Ради чинного міністра викрито на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів гривень. Так НАБУ повідомило про черговий злочин на сотні мільйонів, втім прізвище не назвало. Та за описом посад журналісти розпізнали, про кого йдеться. Цього героя ви маєте знати в обличчя. Це Микола Сольський, він же міністр аграрної політики та продовольства України. Що в цій історії найобурливіше, розповім пізніше. В НАБУ ж зазначають, що він був не один. На чолі із Сольським було створено цілу злочинну групу, куди входили службові особи органів Держгеокадастру, а також так звані куратори, які контролювали діяльність цих органів. Учасники схеми забезпечили знищення документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Через їх відсутність обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Ну а прикривали все це допомогою українцям. Щоправда, українці були підставні. Тобто, за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру ділянки передавали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. Але є але. Аби отримати землю, потрібно було виконати цікаву умову – підписати договір про її передачу в оренду приватному агрохолдингу ще до моменту отримання. Схема діяла кілька років і лише зараз слідчим НАБУ вдалося все і всіх зібрати докупи. Унаслідок реалізації оборудки у 17-21 роках учасники схеми заволоділи 1250 земельними ділянками загальною площею 2493 гектари, вартість яких на момент вчинення злочину становила понад 291 мільйон гривень. Вони таки ж здійснили спробу заволодіти 3200
82 гектарами землі вартістю близько 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт. В САП розповіли детальніше, де саме відбиралися землі і як посадовці підставляли інші підприємства, аби відграбастати у них землі. Задля реалізації схеми її учасники спочатку забезпечили знищення документів, на підставі яких держпідприємства мали право постійного користування землею, що в подальшому стало підставою для складення обласним Держгеокадастром акту про самовільне зайняття цих ділянок державними підприємствами. Аби унеможливити передачу землі стороннім особам, її включили до переліку на аукціон з права оренди, однак жодних торгів так і не було проведено. Згодом ці землі за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру передали у приватну власність. Наразі свої підозри вже отримав організатор схеми, чинний міністр, два куратори з Держгеокадастру та особа, яка сприяла вчиненню злочину. Про кого саме мову, поки не зрозуміло, але це ще явно не усі фігуранти. Національному антикорупційному бюро зазначили, що досі триває вручення підозр іншим учасникам злочинної схеми. Я не хочу обговорювати ні польську, ні якусь іншу модель. Це, знаєте, як обговорювати чужу жінку. У нас точно жінки красивіші, да? І ми будемо хвалити своє. І в поляків є свої плюси, є, напевно, свої мінуси, так само, як і в нас в своєму сільському господарстві. А тепер до найцікавішого. По-перше, захист у суді явно буде потужним, бо Микола Сольський, крім того, що міністр, він був або й досі юрист адвокатського об'єднання. Був названий кандидатом на посаду голови Комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді України 9-го скликання і обіймав цю посаду від 29 серпня 2019 року до 24 березня 2022. А от вже з 24 березня 2022 року Сольський став міністром аграрної політики та продовольства. Крім того, Микола Сольський є засновником 7 та бенефіціаром 10 підприємств, що займаються агробізнесом. З 2007 року він співзасновник українського аграрного холдингу, що об'єднує ряд аграрних підприємств і має в управлінні 51 тисячу гектарів землі. Тож не диво буде, що землі в оренду могли передаватися саме цьому холдингу. Ми, звісно, не стверджуємо, але погодьтеся, співпадіння цікаве. А колись свою трудову діяльність Сольський починав юрисконсультом в різних юридичних компаніях. На час обрання народним депутатом працював юристом. Отож, ви можете собі уявити, як за пекло можуть боротися на судах за міністра. За даними видання «Економічна правда», отриманими від співрозмовника, наближеного до Сольського, він проходить наразі як підозрюваний за епізодами у 2017-2018 роках, коли ще здійснював лише адвокатську діяльність. Сама ж схема, нагадаємо, ще раз за даними САП та НАБУ, діяла до 2021 року. У 2020 році до Сольського вже виникали питання, коли розслідувачі «Бігус.Інфо» з'ясували, що юрист з групи Богдана Сольського засвітився у рейдерстві агробізнесу під Києвом. Сольський, який на той момент вже був нардепом, у коментарі журналістам від усього відхрестився і сказав, що не пригадує імені юриста, про якого йшлося у розслідуванні, який раніше працював у його компанії. Зазначимо, що станом на момент запису відео суду ще не було, а тому наразі Сольський має статус лише підозрюваного. До уваги ЗМІ. Події, щодо яких за інформацією НАБУ повідомлено про підозру мені та щодо яких поширюється інформація в ЗМІ, стосуються періоду 2017-2018 роках. Тобто в час, коли я був адвокатом та не був ані міністром аграрної політики та продовольства України, ані головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Обставини семирічної давнини стосуються спору між державними підприємствами та фізособами, зокрема військовими АТО, за землі, які були надані останнім у володіння відповідно до закону. Спори вирішуються судами, в тому числі Верховним судом. І, як мені відомо, на сьогоднішній день ряд рішень констатують відсутність права держпідприємств на землі, які, ймовірно, має на увазі НАБУ. Зі свого боку, гарантую максимальну відкритість для встановлення істини, але і в цьому немає потреби. Всі дані відкриті для правоохоронців, а докази та аргументи сторін перебувають на розгляді судів. Микола Сольський.
Нагадаємо, це не перший випадок, коли посадовці Мінагрополітики хворіють на мільйони. 31 серпня 2023 року Вищий антикорупційний суд обрав першому заступнику міністра аграрної політики Тарасу Висоцькому, якого підозрюють в розтраті понад 62 мільйонів гривень під час закупівлі продуктів, запобіжний захід у вигляді застави 805 тисяч гривень. І, як ви вже здогадалися, заставу він вніс і заявив, що переховуватися не планує, а його захист, заявивши про безпідставність заявлених ризиків, попросив суд відпустити Висоцького під особисте зобов'язання або взяття на поруки нардепів. Стартанула ця історія 24 серпня 2023 року. Тоді Національне антикорупційне бюро повідомило про викриття зловживань на 62,5 мільйона гривень при закупівлі Укрзалізницею продуктів харчування для забезпечення потреб держави у період воєнного стану. За версією бюро, Висоцький реалізовував схему, яка передбачала закупівлю для потреб обласної військової адміністрації коштом Укрзалізниці продукції за значно завищеними цінами в обраної підконтрольної компанії. Ця ж компанія закуповувала продукцію за ринковими цінами у польського виробника через контрольовану фірму-посередницю, пов'язану з керівником згаданого українського ТОВ. На думку НАБУ, топ-посадовець, зловживаючи владою і службовим становищем, будучи обізнаним про реальну вартість продуктів, забезпечив погодження відповідних рахунків на оплату та актів виконаних робіт, а також переведення коштів на рахунок ТОВ. За другою ж схемою, інша підконтрольна компанія закупляла за ринковими цінами продукцію турецького виробника. При цьому, в цьому випадку, за версією слідства, Висоцький не був скнарою, тож дав можливість заробити іншим. Зокрема, був також залучений колишній вже, але чинний на той момент, заступник міністра економіки Олександр Грибан. Наприкінці червня 2023 року Грибан звільнився з посади за власним бажанням, але на сайті Міністерства економіки України він і досі вказаний як заступник міністра економіки. Така ж ситуація із Висоцьким. Коли справа тільки набула розголосу, в міністерстві пояснювали усю цю ситуацію по-своєму. Кажуть, що відомство перевіряло компанії за такими критеріями, як відсутність банкрутства, компрометуючої інформації у публічному доступі, зв'язків із Росією та Білоруссю, відсутність у санкційних списках. Про це йдеться у релізі міністерства. Але і ця історія досі не завершена, тож далі, схоже, буде. А що думаєте ви про скандали довкола топ-посадовців? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Без прав та паспортів консульства за кордоном припиняють надання послуг українським чоловікам призовного віку, а в Україні Кабмін розробляє нові обмеження для ухилянтів. Як влада стимулюватиме українців йти на фронт та чи впораються ТЦК з навалом військовозобов'язаних чоловіків? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Буквально кілька днів тому українські чоловіки за кордоном штурмували консульства та відділення ДП «Документ», щоб оновити паспорт перед набуттям чинності нового закону про мобілізацію. У той же час жива черга була скасована і потрапити на прийом можна було тільки за записом онлайн. Однак і це зробити було майже нереально. Онлайн-запис розлітався за лічені хвилини, як гарячі пиріжки. Ось так виглядає паспортний сервіс міста Прага 13 квітня. Українська влада вирішила виправити ситуацію і видала відповідне розпорядження. Від 23 квітня всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Це означає, що від сьогодні чоловіки призовного віку зможуть лише оформлювати документи для повернення до України. Про це пише «Дзеркало тижня» з посиланням на лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який редакція має в розпорядженні. Судячи з документу, МЗС наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку. В документі зазначено, що надання послуг припиняють з урахуванням пунктів 6 і 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, що триває.
З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів, доручаю від 23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Нагадаю, про що йдеться у пунктах 6 та 16 Закону України про правовий режим воєнного стану. Встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів, забороняти громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку у Міністерстві оборони України, Службі безпеки України чи Службі зовнішньої розвідки України, змінювати місце проживання, місце перебування без дозволу військового комісара або керівника відповідного органу Служби безпеки України чи Служби зовнішньої розвідки України, обмежувати проходження альтернативної невійськової служби. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений 17 квітня та набуде чинності у травні. В свою чергу, TSN.UA запустило опитування, чи призведе припинення надання консульських послуг чоловікам до того, що українці не повертатимуться до України та прагнутимуть отримати громадянство іншої країни. Станом на ранок 23 квітня переважна більшість опитаних вважає, що припинення надання консульських послуг таки призведе до того, що українці не захочуть повертатися до України та будуть намагатися отримати громадянство іншої держави. Були й ті, хто відповів, що українці таки будуть мати бажання повернутися до України, однак цей відсоток надзвичайно малий. А що думаєте ви щодо заборони консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном? До чого це призведе? Напишіть нам у коментарях. Примітно, що українське консульство у Польщі вже призупинило консульські дії щодо громадян України призовного віку. Про це повідомляє Суспільне новини. Нині призупинений прийом громадян призовного віку. Зараз ми чекаємо вказівки від Міністерства закордонних справ, тобто чоловіків від 18 до 60 років. Зараз просто тимчасово призупинений їхній прийом. Зараз розробляються механізми, які будуть відповідно діяти до того закону про мобілізацію. Наразі чекаємо. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про те, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном призупинять надання консульських послуг. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії, головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює, віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. Схожа історія чекає на чоловіків і в Україні. Влада стимулюватиме чоловіків йти на фронт шляхом введення нових покарань за ухилення від мобілізації. Окрім обмеження прав на керування транспортними засобами, для військовозобов'язаних можуть запровадити обмеження на надання адміністративних послуг. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська в ефірі телемарафону «Єдині новини». Зараз різні міністерства напрацьовують зміни в постанову Кабміну, які встановлять передумовою отримання окремих адмінпослуг надання військово-облікового документа. За його словами, держава робитиме так, щоб ті, хто прагне захищати країну, не перебував у гіршому становищі, ніж ті, хто цього не хоче робити. Ми вже давно готуємо ТЦК та взагалі ЗСУ, щоб вони могли в
впоратися з потоком людей. Зокрема, прем'єр-міністр давав доручення Міноборони організувати роботу ТЦК 24/7. Мене сумнівів щодо того, що робота буде забезпечена належним чином, немає. Питання тільки в тому, чи впораються ТЦК. В Україні нині працюють 178 ТЦК, які мають обслужити приблизно 8 мільйонів чоловіків. Такі дані оприлюднило видання «Тексти.org.ua». Більшість ТЦК мають лише 8 приймальних годин на тиждень. Виходячи з цих даних, журналісти «Тексти.org.ua» змоделювали ймовірні сценарії розвитку подій. У випадку, якщо залишити все як є, а згідно з чинним графіком більшість ТЦК приймають громадян лише 8 годин на тиждень, двічі на тиждень з 9 до 13, тоді ТЦК доведеться оновлювати дані для біля 7 сотень чоловіків лише за одну годину. У випадку роботи по 8 годин на день без вихідних – це 139 чоловіків за годину. Якщо ТЦК обслуговуватимуть громадян по 8 годин щодня без вихідних протягом 60 днів, у такому разі вони мають ставити на облік 93 чоловіка за годину. Виходить, що територіальні центри комплектування, ймовірно, не встигнуть оновити дані всіх військовозобов'язаних чоловіків за 60 днів. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський 16 квітня підписав закон про посилення мобілізації. Документ 17 квітня опублікували в парламентському віснику «Голос України». Це означає, що чинності він набуде за місяць, 18 травня. Ось ще деякі з ключових змін, які вносить новий закон. Частина змін з нового закону. Мобілізації підлягають чоловіки з 25 років. Військовозобов'язані повинні протягом 60 днів уточнити свої облікові дані. Повістки видаватимуть тільки в паперовому вигляді. Чоловіки від 18 до 60 мають постійно носити із собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника ТЦК чи поліцейського. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Створення та функціонування Є-кабінету для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Реєстрація добровільна. Замість строкової запроваджується базова військова служба. А що думаєте ви про нові обмеження від влади для військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний уже незабаром може залишити Україну. Все через нову посаду, про яку вже повідомляв президент України Володимир Зеленський. Подейкують, що британці нарешті погодились на кандидатуру залізного генерала, і той невдовзі може обійняти нову дипломатичну посаду. Що відомо про призначення Залужного? Чи справді він уже незабаром очолить посольство у Лондоні? І які нові завдання стоятимуть перед залізним генералом? Розповім за мить. Півшляху до Лондона і отримав усі необхідні дозволи. Колишній генпрокурор України Юрій Луценко в інтерв'ю «П'ятому каналу» заявив, що екс-головком ЗСУ Валерій Залужний нарешті отримав агреман від Британії. А це означає, що Валерій Федорович дуже скоро може очолити диппредставництво. Лондон надіслав агреман, тобто погодження на призначення послом пана Залужного. Так що найближчим часом ми нарешті майже за рік, а може і більше, отримаємо в Лондоні посла України. 5-6 днів тому погодили агреман. Про це Луценко заявив 19 квітня. Відтоді офіційних підтверджень його словам не було, утім, сам Луценко вважає, що дуже скоро про призначення оголосять і на Банковій. Сам же Залужний, за його словами, на фінальній стадії підготовки до нової посади він вже пройшов усі перевірки в МЗС і зараз формує команду нового посольства. Нагадаю, що 8 лютого 2024 року, після кількох місяців чуток та чвар у мережі, президент України Володимир Зеленський заявив, що тодішній головком ЗСУ, легендарний генерал Валерій Залужний, йде у відставку. До того ж, президент закликав прославленого командира продовжити служити Україні. Ходили чутки, що Залужний може очолити апарат РНБО України, утім за місяць у МЗС оголосили, що екс-головком очолить посольство у британській столиці. 7 березня 2024 року президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві, Великої Британії та Північної Ірландії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман.
Тоді цю новину українці сприйняли неоднозначно. Багато хто хотів бачити генерала на чолі ЗСУ, а дехто навіть звинувачував президента у тому, що той нібито послав свого майбутнього політичного конкурента у таке собі іноземне заслання. Викликало деяке нерозуміння і те, як саме в Україні оголосили про призначення Залужного. Президент оголосив про це у зверненні ще до того, як кандидатуру Залужного погодили у Лондоні, а це нібито порушення дипломатичного протоколу. Утім, на думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який тоді коментував новопризначення, це не мало стати проблемою для британців, а от Залужному буде нелегко на новій посаді. Дипломатія – це насправді діяльність, наука про те, щоб говорити спільною мовою з друзями і з недругами, не втрачаючи своє. Щоб зберігати сенс взаємодії поваги, я не кажу з ворогами, а я кажу з недругами. Розумієте різницю? І в цьому сенсі це дуже специфічна наука, специфічний підхід. Тобто там потрібно мати дуже виважену постать. Чи буде інтерес до особистості пана Валерія в Британії? Безумовно, буде. Чи буде йому там просто? Ні, буде дуже складно. Найімовірніше, в другій половині року там будуть вибори. Чи зміниться коаліція? Подивимося. Ці вибори накладаються на американські вибори. Питалось у Клімкіна і про іншу проблему – відсутність дипломатичного досвіду військового. На його думку, Залужний має всі шанси стати гарним послом, але для цього буде потрібно вчитися по ходу і розуміти, чим насправді займається посол у 21 столітті. Посли не роблять політику, це ми вже проїхали. Щоб вони визначали складні політичні ігри, такого немає. Політика робиться у столицях, громадянським суспільством, бізнесом. Але посли не повинні сприйматися як суміш туристичного бюро та перекладачів, інакше ми можемо закрити наші посольства. Пропускати через себе раціонально, частково емоційно, маємо будувати зв'язки на перспективу. Бути здатними підтримувати контакт, а головне – говорити з країною мовою, яка їй зрозуміла. Це дуже складно. Більшість наших послів сьогодні цього не можуть, хоча у нас є класні посли. До речі, сам Залужний про своє новопризначення досі не сказав ні слова. А як думаєте ви, чому залізний генерал досі мовчить? Напишіть про це у коментарях. Посол Британії Україні дуже потрібен. Насправді це ключове для України представництво, пустує вже майже рік. Від липня 23-го року. І знову не обійшлося без скандалу. Експосол України у Великій Британії Вадим Пристайко не так давно очолював МЗС і був досвідченим дипломатом, до якого ніби не було претензій, окрім однієї. В інтерв'ю Sky News він прокоментував публічний двобій між Зеленським і колишнім міністром оборони Британії Беном Волосом, який, як передає Guardian, в кулуарах саміту НАТО у Вільнюсі нібито закликав Зеленського бути більш вдячним за допомогу союзників. Подобається нам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи подяки. Іноді ви просите країни відмовитися від власних запасів озброєнь, а повторні вимоги Заходу можуть призвести до відторгнення деяких ключових електоратів. Зеленський тоді відповів ось так. Чесно кажучи, я не зовсім розумію запитання. Мені здається, ми завжди були дуже вдячні Сполученому Королівству, завжди були вдячні прем'єр-міністрам і міністру оборони, пану Волосу, тому що дійсно люди в Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже вдячні. Я не знаю, що він має на увазі, як ще нам треба подякувати. Тоді хай він напише мені і скаже, як ми маємо дякувати людям, щоб ми повністю були вдячні. А ще можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. А Пристайко нібито закликав президента менше використовувати сарказм. Я думаю, він відповів трохи з сарказмом у його вчорашній заяві. Він сказав, що кожного ранку він прокидатиметься і дзвонитиме Бену Волосу, щоб подякувати йому. Я не думаю, що це здоровий сарказм. Саркастичний коментар британського міністра про Амазон отримав таку ж саму саркастичну відповідь президента Зеленського. Але я впевнений, що сарказм між дружніми країнами не потрібен. Пристайко ж побажав Залужному на новій посаді вдачі і розповів, які завдання та найбільші виклики на нього там чекатимуть. Перший найбільший виклик, який очікує Залужного, це впоратися з хвилею популярності, тому що в Британії на нього чекають, цінують і добре знають, хто він. Але коли ейфорія пройде, вважаю, що одним з найбільших завдань, які постануть перед генералом, буде відновити і вдихнути нове життя у підтримку, яку надають нам партнери. А як думаєте ви, чи стане Залужний таким самим вправним дипломатом, яким був військовим? Напишіть про це у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал
і ставте лайки. Чергова смерть військовозобов'язаного після відвідин ТЦК та проходження ВЛК. Чоловік помер після епілептичного нападу дорогою до навчального центру. Чому його визнали придатним, якщо чоловік хворів на епілепсію? Як на інцидент відреагували у ТЦК та чи будуть покарані винні? Розповім за мить. На Закарпатті військовозобов'язаний помер дорогою до навчального центру. У нього стався епілептичний напад. Про це повідомив Закарпатський ОТЦК та СП у Фейсбук. Висловлюємо співчуття родині та близьким. Сталася трагедія. По дорозі в навчальний центр у військовозобов'язаного стався епілептичний приступ. Офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу та викликав швидку допомогу, однак медики не встигли. За даним фактом призначено службову перевірку. Командування Закарпатського ОТЦК та СП висловлює співчуття рідним та близьким померлого. Як бачимо, інцидент став приводом для проведення внутрішнього розслідування. На трагедію відреагував і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він відкрив провадження за фактом смерті чоловіка. Щодо ситуації зі смертю чоловіка на Закарпатті дорогою в навчальний центр, відомо, що українець згідно з довідкою ВЛК був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини я відкрив провадження. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі. Також мої представники в Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, аби дізнатися всі обставини. Висловлюю співчуття родині українця. В свою чергу, Закарпатська спецпрокуратура вже зареєструвала кримінальне провадження за фактом смерті мобілізованого по дорозі до навчального центру у Закарпатській області. Якщо буде доведено вину причетних до смерті чоловіка, їм загрожуватиме від 8 до 12 років позбавлення волі. Інцидент стався цьогоріч 23 квітня на Львівщині. Попередня правова кваліфікація – частина 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України. Перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень. Наразі перевіряється факт можливого незаконного призову громадянина та ймовірної причетності до трагедії службовців Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчим територіального управління ДБР, розташованого у місті Львові. Довідкова санкція статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. Раніше голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин запевняв, що поодинокі ролики з затриманням ТЦК людей не відтворюють реальної картинки, а те, що мобілізовані не проходять підготовки, це повна маячня. Кожен командир зацікавлений у тому, аби в бій йшли добре підготовлені воїни, тому навчання точно всім забезпечать. М'ясні штурми стали нормальним явищем для ворога з його перевагою в мобілізаційному ресурсі. Якщо б ми діяли такими ж методами, довго би не протрималися. Крім того, дезінформатори використовують тезу, що захист батьківщини – кара, а не конституційний обов'язок, і закидують фейки про те, що буцімто в Україні мобілізовуватимуть людей з інвалідністю, неповнолітніх чи пенсіонерів. Виявляється, що такі твердження не є безпідставними, якщо в інформаційному просторі з'являються новини про смерть військовозобов'язаних після відвідин ТЦК та проходження ВЛК, які на фронт так і не потрапили. І, на жаль, такі новини не поодинокі. Так, взимку у Тернопільській області помер чоловік, який знепритомнів у ТЦК. За два дні до смерті чоловік прибув до ТЦК для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Згодом, коли чоловік знову прийшов до ТЦК, його стан здоров'я різко погіршився. Почалися судоми. У поліції повідомили, що за попередніми даними медики констатували смерть, причиною якої стала черепно-мозкова травма через те, що чоловік впав на землю і вдарився головою. Але нічого підозрілого поліція не виявила. Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Як виявилося, чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми. Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями влади чи службових повноважень. Ще один трагічний випадок трапився 9 лютого 2024 року у Тернополі. Там помер Микола Ірзайкін. 1 лютого його направили до навчального центру ТЦК, а через 8 днів людини не стало. Тернопіль
Харківський обласний центр комплектування та соціальної підтримки так прокоментував смерть військовозобов'язаного. Щодо інформації, яка поширюється у місцевих ЗМІ про передчасну смерть військовослужбовця, солдата Миколи Ірзайкіна. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацією 1 лютого 2024 року Тернопільським ОМТЦК СП та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу відповідної військової частини. Проте 9 лютого 2024 року на ім'я начальника Тернопільського МТЦК СП від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата Миколи Ірзайкіна внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Нагадуємо, що усі призвані до лав ЗСУ військовослужбовці направляються до навчальних центрів для проходження двомісячного курсу базової військової підготовки, після чого проходять курс за своєю спеціальністю. Ще один схожий інцидент шокував суспільство напередодні. В Одеській області мобілізували чоловіка з епілепсією, і він помер у перший день служби. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Під час моніторингу інтернет-мережі виявив інформацію про мобілізацію ТЦК Одеської області громадянина України, який мав інвалідність з дитинства, хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший день служби. Трагічний інцидент стався ще влітку минулого року. Деталі цієї справи просто шокують. Як виявилося, чоловіка мобілізували ще у серпні 2023-го. Він пройшов медкомісію і одразу опинився у військовій частині, де йому стало зле. Сталося декілька епілептичних нападів, після чого чоловік помер. І все це у перший день після мобілізації. У мережі почали натякати на незаконні дії ТЦК у цій справі. Аби виконати потребуємий план Генерального штабу і не піти самому воювати, Гаврилов та його посібники вирішили відправити в ЗСУ хвору людину, хоча свого сина відправив в рейс. Всі в районі знали, хто такий Борька і його хвороби, але план дорожче честі офіцера. Пару дзвінків воєнкому до лікарні і людина, неадекватна з дитинства, з епілепсією, в супроводі якогось кабана в військовій формі, з шизофренією та алкоголізмом, за 2 години проходить медкомісію і опиняється в частині. Після таких заяв питань виникає ще більше, чому ТЦК мобілізують людей з епілепсією та хворим серцем. Як лікарі на ВЛК могли визнати цих чоловіків придатними до служби? Невже не бачили проблем зі здоров'ям та що саме призвело до того, що у чоловіків траплялись напади та не витримувало серце? Але ці запитання поки що залишаються без відповідей. За ґратами і без права внесення застави батько і сину, яких підозрюють у вбивстві 20-річного патрульного Максима Зарецького, обрали запобіжку. Підозрювані визнали свою провину, але те, що вони сказали на суді у своє виправдання, вас шокує. А також стало відомо, скільки все ж таки зброї було у тих ящиках, за перевірку яких цинічно розстріляли поліцейського. Усі подробиці розповім за мить. Він мріяв бути спецпризначенцем, але тепер він навіки у строю. 22 квітня на Вінниччині попрощалися з поліцейським, якого 2 військових дезертирів. Вони ж батько і син застрелили на дорозі під час виконання службових обов'язків. Провести в останню путь Максима Зарецького прийшли сотні рідних, друзів і колег. Молодий працівник сумлінно виконував свої обов'язки. Можна сказати, навіть був прикладом для більш старших колег, старався. Виїхали на виклик домашнє насильство, доставляли чоловіка. І під час того, як їхали назад, поверталися в райвідділ, зупинили в комендантську годину автомобіль. І сталася ця подія. Максиму Зарецькому посмертно присвоїли звання капрала. Це Алкандр, так? Да? Хвильоний гібрид. А? Хвильоний гібрид. Гібрид? Що, є ножик? Даєте ножик? Своїми діями він врятував життя свого колеги, не роздумуючи ні на мить, він кинувся його захищати і, на жаль, втратив своє життя. Було прийнято рішення по присвоєнню Максиму
спеціального звання капрал поліції посмертно. Зараз вже підозрювані у вбивстві хлопця за ґратами і навіть визнали провину. Хоча після поранення одного та вбивства іншого поліцейського хоч і ж втекли, а ті самі ящики, за які забрали життя патрульного, скинули в річку. Закривавлене авто, адже Максим встиг поранити одного із нападників, сховали в гаражі, самі ж кинулися в іншу область, аби потім спробувати перетнути кордон з невизнаним Придністров'ям. З річки, на яку казали Валерій та Віталій Весілаки, водолази витягнули ті самі ящики. Всередині 100 гранат і 25 тисяч набоїв. За це й вбили поліцейського, аби той не побачив зброю в машині, повідомив керівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк в ефірі «Київ-24». У водоймі, в якій зловмисники залишили боєприпаси, було знайдено на даний час близько 100 гранат, а також близько 100 запалів до них та близько 25 тисяч набоїв до стрілецької зброї калібру 5,45. Це попередні дані. На даний час слідчі ще проводять огляд місця подій та описують все інше майно. Та у суді старший з підозрюваних, 52-річний Валерій Василака, здивував усіх. До речі, він був абсолютно спокійним і нібито щиро покаявся. Мені шкода, що так все сталося. Не розумію, як це сталося, чому так сталося. На жаль, не повернули людину. Це буде до кінця життя, де мене говорить, всі там не залишилися, не знаю. Я дуже про це жалкую. І в мене було щось змінити, де своє життя поміняти, я це зробив би з удовольствием. Аж тут старший Василака після покаяння заявляє, стріляв не він, а його син, і всю провину перекладає на 26-річного Віталія. Я не стріляв. Стріляв ваш син? Так. Да. Побачив, коли б мені стріляв поліцейський, він подумав, що він не вбив. То він так стріляв. Я не знаю, чого воно так сталося. Це якийсь страшний сон. Сам Віталій цю версію теж підтвердив. Він на суді сказав, що конфлікт трапився через бойові гранати F1, які він з батьком перевозив у двох ящиках. У кожному, мовляв, було по 10 штук. Попри заяву керівника прокуратури, що в ящиках було 100 гранат і 25 тисяч набоїв. Віталій також розповів, що він був командиром підрозділу і зізнався, що списав ці гранати, аби забрати їх додому. Я йому наніс, щоб якби він втратив свідомість, і ми якби уїхали далі. Але в той момент я не ожидав, що другий поліцейський і почне приміняти зброю. Про те, що і він, і батько військові раніше підтвердили у сухопутних військах. Крім вбивства поліцейського, їм інкримінують ще й статтю дезертирства. Так як обидвоє після вбивства поліцейського втекли і планували перебратися за кордон, суд обрав і батько, і сину безальтернативний запобіжний захід у виді тримання під вартою. Їм інкриміновано вбивство і замах на життя поліцейських, незаконне поводження зі зброєю та дезертирство. Чи можуть їх засудити до довічного, розповіла речниця ДБР Тетяна Сап'ян. Звичайно, що вони понесуть найсуворішу відповідальність за скоєний злочин. Але на даному етапі, я думаю, нам потрібно внести деяку ясність у розслідуванні кримінальних проваджень, щоб не створювалося плутанини. Отже, я хочу зазначити, що Національна поліція оголосила підозрюваним підозри за статтями 348, це вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу, і за 263 статтею, це незаконне поводження зі зброєю або бойовими припасами. Тобто, на даному етапі, що стосується за фактом вбивства, розслідує Національна поліція. І ДБР розслідує кримінальне провадження за фактом дезертирства військовослужбовців. Ви, нагадаю хронологію, що 19 квітня цього року ці військовослужбовці, батько і син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони вкрали табельний пістолет, а як виявилося з інформації, яку ми вже з вами почули під час обрання запобіжного заходу, що виявляється не тільки пістолет, він був закріплений за одним із них. Близько 2 години ночі 20 квітня у Вінницькій області вони поцілили у правоохоронців і тікають з місця події. І їх затримують 21 квітня на Одещині. Тобто вони отримали від Державного бюро розслідувань підозру у дезертирстві зі зброєю, яка здійснена в умовах воєнного стану. Ви також знаєте, що їм обрано запобіжний захід. Один із найсуворіших – це утримання під вартою без права внесення застави. І
Якщо ми з вами говоримо про покарання, яке вони можуть понести уже після того, як обвинувальний акт потрапить до суду, то лише за дезертирство це від 5 до 12 років позбавлення волі. А якщо ми додамо з вами ще факт посягання на життя поліцейського, то досить ймовірним залишається довічне ув'язнення. Крім того, наразі СБУ перевіряє їхню причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп. Українці ж висловлювали свої версії, чому так сталося. Зокрема, військовослужбовець Євген Карась у своєму телеграм-каналі припустив, що життя поліцейського батько і син забрали, бо на кону були гроші. А сама страшна правда, кажуть зі слів поліцейських, що убивці хлопця під Вінницею не було й**ки та алкоголіки. Служили тривалий час, батько і син, гарно керували свого часу підрозділом, але заради ящика гранат чи патронів, заради кількох тисяч доларів, злякалися, стали звірами, убивцями і зруйнували життя собі, своїм дітям та батькам загиблого поліцейського. Було би краще, аби вони були в**но, але реальність така, яка є. В гонитві за бабками ти програєш все. Складний час нас робить людиною свідомість, віра та ідея. Але згодом спливли нові деталі, які шокують. Наголошуємо, що офіційно ця інформація наразі не підтверджена, але в мережі поширюються чутки про минуле Валерія та Віталія Василаки. Подейкують, що вони були ярими прихильниками Московської церкви, що багато може пояснити. Їхнє фото поруч із батюшкою оприлюднив Євген Карась. Прийшло багато інформації, зокрема від осіб, якими командував один з убивць. Там йшлося, що зложив належно і відповідально, але багато пояснюють оновлені дані. Це були фанатики російської церкви, які навіть у 23-му році не відреклися від секти ФСБ. Тепер зрозуміло, чому вони холоднокровно убили поліцейського. Ймовірно, приховані в підрозділ ППО, бандити перевозили не просто патрони та гранати на продаж. Везли комплектовану вибухівку для терористичних задач агентури російської церкви в тилу. Тому здаватися не могли. Очевидно, на телефонах були задачі від російських попів. Перевертні, можливо, розслабилися і не почистили телефони. І замість статті про незаконну зброю влетіли би по повній за державну зраду та роботу на російську терористичну секту РПЦ ФСБ. Скільки же таких агентів бродить по Україні? ФСБ пачками скуповує депутатів, аби вони блокували законопроєкт про заборону російської церкви. Винні мають понести суворе покарання. Але виникають питання до того, а як так сталося, що командир зміг списати зброю ще й у такій кількості, і все це під час війни. Слідство триває, а на результати чекає вся країна. Тож перш ніж викрикувати лозунги «всіх мінтов на війну», подумайте, а хто захищатиме нас тут? Ми не згрібаємо під одну когорту усіх військових і ні в якому разі, і так само поліцейських. Але скільки тих, що можуть замаскуватися в однострій, аби заховати під ним своє справжнє обличчя, або ж навіть без військової форми накинутися як на поліцейських, так і на простих громадян? Немає поганої професії, є різні люди. Думайте тепер, аби потім знову не плакати. Служба безпечною не буває ніколи і ніде. І ніколи не знаєш, з ким зіткнешся за рогом, навіть у більш мирному місті. Пам'ятайте, що в країні війна, ворог може атакувати не лише на фронті, але і в тилу. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття родині загиблого поліцейського Максима Зарецького та бажає швидкого одужання його напарнику. Як і всі українці, ми сподіваємося, що всі причетні будуть суворо покарані. Бережіть себе та своїх рідних.